Провальний. Той, що не справдив надії. Саме так можна охарактеризувати саміт НАТО у Вільнюсі. На нього очікували всі – і друзі, і вороги України. Але перш за все – саме українці. Звичайно, ніхто не сподівався на доленосні рішення. Було зрозуміло, що низка країн Європи, а також США, не готові до рішучих кроків. І запрошення до НАТО так швидко не отримати. Але українці очікували хоча б на відкладене запрошення або запрошення з умовами. Однак і цього не сталося. НАТО, вочевидь, не готове до України. Ба більше, Європа не визначилася, що робити з Україною далі. Я поїхав дорогу сюди з вірою у рішення, з вірою у партнерів, з вірою у сильне НАТО. У НАТО, яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора. Вступ України до НАТО буде найімовірніше важким та багаторічним. Історія з планом дій щодо членства оптимізму не додає. Спочатку в НАТО заявили, що спростили шлях для України, бо, мовляв, прибрали етап ПДЧ. Воно то й так. Але натомість додали новий етап, який має назву «Адаптована річна національна програма». За нею очільники МЗС країн НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес України на шляху до майбутнього членства. Я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн. Кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина. І хіба це завелике бажання? Виявилося, завелике. Звичайно, Київ і Альянс не стали далі один до одного, але й не зблизилися. По суті, ми на тому ж рівні, що були рік тому. Тож доленосним цьогорічний саміт не став. Альянс міг продемонструвати свою рішучість, але не зробив цього. Але ми, українці, інші. Тож рішуче підписуйтеся на нашу сторінку, ставте вподобайку і ви завжди будете в курсі новин.